У студії Каріна Борисевич, вітаю. Четверо прикарпатців померли від коронавірусу протягом минулої доби. Про це сьогодні на щоденному брифінгу розповів головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук. За його словами, ще у 38 пацієнтів підтвердився діагноз COVID-19. Загалом 198 людей, хворих на коронавірусну інфекцію, зареєстрували на Прикарпатті. 13 випадків летальні. Перший з них – це є мешканець Рожнятівського району. До моменту смерті лікування проходило його в Рожнятівській районній лікарні. Вік даної особи був померло 72 роки. Два випадки наступні – це місто Івано-Франківськ. У них позитивно теж було підтверджено лабораторію нашого лабораторного центру коронавірус. Вік 73 роки. І інший пацієнт 71 рік. Це є пацієнти центральної міської клінічної лікарні міста Івано-Франківська. І випадок наступний, це летальний четвертий, це є мешканець Тесменського району, якому було 58 років. Із 640 експрес-тестів, зроблених у міських медичних закладах Івано-Франківська, 187 мають позитивний результат. Про це сьогодні розповів міський голова Руслан Марцінків. Центральна міська клінічна лікарня – 104 позитивних експрес-тести, міська клінічна лікарня номер 1 – 68, наш пологовий будинок – 7 позитивних і 8 – центр первинної медичної допомоги. 5 є важких пацієнтів на штучній вентиляції легень і також 45 позитивних тестів, які були, люди виздоровіли, сьогодні перебувають на самоізоляції в себе вдома. Три заклади обсервації для тих, хто повернувся із-за кордону і з ознаками коронавірусу, облаштували на Прикарпатті. Про це сьогодні на щоденному брифінгу розповів тимчасовий виконувач обов'язків голови обласної держадміністрації Віталій Федорів. За його словами, зараз у цих закладах ніхто не перебуває, але якщо на блокпостах у когось виявлять симптоми коронавірусу, то їх відправлять туди на обсервацію. Загальною можливою кількістю, яких можна прийняти людей, тобто ліжко-місць, 248. Це заклади санаторного типу. Ці заклади пройшли відповідну перевірку відповідних служб, в тому числі Служби безпеки і поліції, враховуючи, що це не засекречені дані, але враховуючи те, що вони зараз є під підвищеним полем зору, наголошую, область до обсервації на перших порах готова. Але перечисляти їх суто по назві не будемо і не дуже маємо по великому рахунку право, наголошую, що це заклади санаторного типу. Автомобіль швидкої потрапив у дорожньо-транспортну пригоду вчора в Івано-Франківську. Аварія сталася на вулиці Сахарова близько 21-ї. Про це нам сьогодні телефоном розповіла речниця патрульної поліції Христина Мригліт. За її словами, швидка зіткнулася із машиною поліції охорони, водій та пасажир якої отримали легкі тілесні ушкодження. Водій поліцейський 95-го року народження, працівник Державної служби охорони, керуючи автомобілем Renault Logan, рухався по вулиці Сахарова в сторону вулиці Бандери з увімкненими проблисковими маячками та звуковим сигналом. Попереду службового автомобіля поліції рухався транспортний засіб ГАЗ швидкої медичної допомоги під керуванням водія 73-го року народження, який також був з увімкненими проблисковими маячками, і почав здійснювати поворот ліворуч. В той самий момент поліцейський, який керував транспортним засобом Renault Logan, почав здійснювати обгін швидкої і відбулося зіткнення. Через ДТП обидва автомобілі пошкоджені. На місці аварії працювала слідчо-оперативна група. За словами речниці Нацполіції в області Христини Максимчак, матеріали справи передали до патрульної поліції. Слідча оперативна група прибула, але так як це є легкі тілесні ушкодження і матеріали зараз на даний час, вони відправили працівники головного управління Нацполіції, направили на розгляд в управління патрульної поліції, для того, щоб вже патрульна поліція відповідно притягнула до адміністративної відповідальності винуватця ДТП. Відсьогодні у Франківську запрацює штаб відновлення економіки після карантину. Про це розповів сьогодні міський голова Руслан Марцінків. До роботи залучають чиновників, підприємців та науковців. Розпочнуть із підтримки місцевого виробництва.
підтримка нашого місцевого виробництва «Свій до свого по своє купуй Франківська». Тобто нас очікує велика така акція зразу після Великодня. Ми обов'язково і повинні про це говорити, що найбільший удар отримав малий і середній бізнес. Відповідно, ми підготували певний пакет пільг, оподаткування, єдиного податку тощо. Проведення сільськогосподарських ярмарків та торгівельних виставок з дотриманням всіх санітарних вимог після карантину. Вважаємо, що сільськогосподарська продукція, особливо сіл, дати можливість в першу чергу селам об'єднаної територіальної громади продати свою продукцію. Міст у селі Мошківці Калуцького району зруйнувала повінь у 2008 році. Новий досі не звели. Через рік його розпочали будувати, проте згодом не вистачило грошей, а роботи призупинили. Як сьогодні жителі села добираються до районного центру та коли планують завершити будівництво переправи, дізнавалася Галина Марійчин. Цей міст сполучає села Мошківці та сівку Войнилівську Калуського району. Ігор Курган проживає у селі Мошківці. Чоловік часто користується тимчасовою переправою, бо через неї пролягає дорога до церкви та цвинтаря. Дуже нам трудно, що ні похорон, ні той. Нам приходиться обходити, хто знає, якими дорогами об'їжджати. Вони поставили, почали робити, будувати, а потім щось сказали, не вистачає грошей. Сказали, от приїжджали, казали, що треба... Вроді 42 мільйони, щоб доложити, щоб закінчити будову, бо поставили балки, вже навіть одна балка впала, там не тримається. Через відсутність моста люди змушені щодня переходити річку по дерев'яній кладці, яка почала руйнуватися. Не в кращому стані й тимчасова переправа через річку Сівка. Кожного разу після сильних злив її забирає вода. Ось так ця переправа виглядала під час підняття води у травні 2019 року. Іван Марійчин також живе у селі Мошківці. Чоловік каже, що через відсутність моста до села не їздять автобуси. І селяни пішки або на велосипеді добираються у сусіднє село по кладці. Проблеми дуже великі. Ремонт того тимчасового переходу, що є, доки голова сільської ради вгодна, доки вона то ремонтувала, а воно чим граз, тим край, біда вже стає. І цей тимчасовий насип, що зроблений при прибутті води, він його змиє за пару хвилин. Тут не може ні одна екстрена служба проїхати, ні одна, ніхто не може ні допомоги надати першої ніяк. Роман Бандяк із сусіднього з мошківцями села Суботів Галицького району. Чоловік час від часу користується мостовою переправою, поїздить через неї до родичів. Звичайно, незручно людям, особливо цей кущ сіл, тут є багато сіл, 11 сіл, практично добратися. Немає можливості. От тимчасовий місток, але це місток, це не міст. Він є тимчасовий, як тільки підходить вода, все, вже ніякого сполучення немає. Тоді треба людям доїжджати через Галич. Це, звичайно, що незручно. Сільська голова сівки Войнилівської Оксана Галка показує звернення та документи щодо будівництва моста, які зібралися за ці роки. Розповідає, що у 2009 році селяни надіялися, що переправу таки добудують. Ми кожного року соціально-економічний розвиток подаємо відповідно до району і до відповідно район подає на різні департаменти обласної державної адміністрації. Відповідно, включено перелік потреб добудови цього моста. Ми зверталися до депутатів і вони пообіцяли все ж таки допомогу для того, щоб виділили кошти на завершення даної будови. Цей міст перебуває на балансі обласного департаменту розвитку громад, територій, дорожнього, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури. Заступник директора цього департаменту Володимир Рачкевич телефоном розповів, що поряд із зруйнованим та недобудованим мостами є ще тимчасовий. Там нормальний об'їзний міст, нормальної конструкції. Я сам його особисто робив, коли ще мостобудів працював. Він витримав багато повеней і після певних невеликих затрат відновлюється і далі продовжується його експлуатація. Цього року ми затратили на нього там невеликі кошти, відновили під'їзд до цього моста. Цей міст об'їзний тримаємо на контролю в першу чергу. І тільки щось десь буде, зразу будемо цей міст відновлювати для того, щоб можна було тримати зв'язок. Нагадаю, 30 травня в селі Мошківці Калуського району через зруйнований міст померла жінка, бо до неї вчасно не змогла приїхати швидка допомога.
Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. «Посади дерево» – акція Івано-Франківської округи Пласту сьогодні розпочалася на Прикарпатті. Така акція приурочена до 108-ї річниці із дня першої пластової присяги. Цьогоріч в умовах карантину одне дерево садили не більше двох учасників. Як це відбувалося, бачив наш кореспондент Олександр Букатюк. Пластун Микола Перхулин разом з другом садили вишню. Хлопець каже, що оскільки 2020-й в Пласті є роком саме цього дерева, то вибір, що садити, був очевидним. Ми вирішили посадити з другом Іваном сьогодні вишню, молоду. Я вважаю, що посадка дерев зараз дуже актуальна тема на даний час серед молоді. Бо треба молодь вчити, щоб вони за собою могли б вміти доглядати, знають, за таким простою річок дерева. Бо не кожен зараз вміє чи знає, як правильно посадити і виростити дерево. Іван Масарюк говорить, що завжди залюбки приєднюється до екологічних ініціатив та акцій. Як ми всі знаємо, дерева очищують повітря. Чим більше дерев, тим частіше ми маємо повітря на території. В нашому випадку це в селі. У нас така ситуація, що дуже вирубується дерево в наших Карпатах, чи горять ліси зараз, як ми знаємо, в Чорнобилі дуже сильно палають дерева, тому зараз, я завжди був за те, щоб дерева висаджувалися. Окружний Івано-Франківської округи Пласту Богдан Кирста каже, що основна мета акції – не просто посадити дерево, а доглядати за ним. Посадка дерев, вона вже є традиційною для нашої округи, тобто для Івано-Франківської області. Вона вже триває третій рік. Ми розуміємо, що це в умовах карантину, тому ми нікого не змушуємо, але як ініціативу ми її запустили. Такий онлайн-офлайновий проект, тобто кожен себе біля дому має посадити деревце. Ми вирішили обрати вишню. Богдан Кирста розповідає, що окружна акція «Посади дерево» проходить в межах щорічного тижня Пласту, під час якого щодня проводять тематичні заходи. Олександр Букатюк, Андрій Шостикевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич. Наступний випуск дивіться о 19:00. Прощаюся із вами до завтра. Бережіть себе.